Спина продолжается. Борба. Там ее каждый смешу с лапом. Выросла. Вилька, сосны, бату я снил. Сейчас пару уроков, но буду не шел на сосны. Пройдусь подивлюсь, да. Может, кирежек и устроить. Все продумал. Тихенько. Набиралась у них. Еще пару руки. Теперь уже трудно пройти. Позарушала так. И только густа. Вкусно. Недавно тут люди пасли корови. Шука так піднімає. Видно, что ветер в лице раздует, лети падает, лети обрывает, лопит. Трави повистихали, скоро зима. У нас такая вон дорога. Дивіться, скільки лісу. Ще недавно синиця тут росла. 2 роки назад ми тут збирали. 2 роки. Скільки то повиростало. Все. Скоро дуже не тушу боку. Має силу росту. Дуже багато є. Там колись черешня була. Тут ще є яблуні. Все заросло, не видно навіть. Ось таке вже листя. Дубове червоніло. Тут раніше ми збирали ріжики з масляком. Вже також позаростало травою і соснами. Маленько буду спускатись донизу. Тут така дорога. Колись тут гнили корови пасли. Тепер, як бачите, вже не видно навіть стежки. Коли були соняки, люди ходили. Але вже тепер позаростало також. Ось такі сосни сюди. Ось такі грибочки. Вітер висушив їх. Якась рідівка. Тепер вони стивні.
якось гриби. Це сумішник. Дорога додому. Ну, тут все ж це треба бути обережним. Тут є медянки. Вужі видів. Правда, сьогодні холодно. Але треба дивитися під ноги. От у нас такий ліс. Там стовп з другої сторони. Стоїть, коли зайду, покажу. А тут сосна. Це мій пес. Більш новобладний. Хто побачить, нагодуйте. Ще лісу соснового, червоницького. А тут гнили корови пасти. Тепер, як все заросло. Тут збирали сониці колись, маслюки, от і горба. Там де браун, там хати починаються. Ще лісу трохи. Травий сосон. Отак зараз у нас в червоному біля порби. Ще правда якісь комарі літають. Схоже на мушкару. Не знаю, де вона тут взялась. Стежки біля тих стежок, якщо в пані дощі ростуть маслюки, там по деврах суниці. А зараз лісі пусто, небо синє, листя жовте. Ще зацвіла конюшина. На осінь бере своє, листя жовте. Ще пару днів і посипеться. Отак і помаленьку дійдемо до червоного. Червоний.